Ані Надії 61. Каже, й гадки немає, де могла заразитися коронавірусом. З дому практично не виходила, карантинних правил дотримувалася. Однак одного дня відчула себе зле. До першотравенської лікарні її ушпиталили з діагнозом пневмонія. Проте стан пацієнтки погіршувався. Медики зробили тест на коронавірус. Він виявився позитивним. Я не могла вдихнути, от якщо ми дихаємо нормально. На повну вот грудь я могу вздохнуть. Этого не было. У меня было затрудненное дыхание, у меня была боль в груди. И я просто как рыбка ходила. Вот Сергей Анатольевич правильно сказал. Как рыбка. Я ловила воздух, потому что я не могла самостоятельно дышать уже. На 9-й день хвороби Надію відправили до лікарні Мечникова. Її стан був критичний. Насичення киснем крові лише 70%. Тиждень жінка була підключена до апарату ШВЛ. Лікарі боролися за її життя. Не втрачали надії і родичі. Ми як близькі. Що нам залишалося робити? Ми молились кожен день, щоб швидше це все закінчилося. І коли прийшов перший отрицательний тест, ми зажигали салюти. Другому це не назвати. 21 день лікування, і жінка подолала недугу. Лікарям подякувала міцними обіймами. Я бачив, коли вона, сидя на кроваті, не могла произнести слово, тому що їй було тяжело дихати без дополнительного кислорода. І сьогодні вона щаслива, красива жінка. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».